У неділю 16 серпня до Рівного прибув прапор єдності. Майже 30-метровий синьо-жовтий стяг мандрує Україною та збирає на собі побажання з різних куточків країни. Рівняни підписували його на Майдані Незалежності. До Рівного ж він прибув із Хмельницького, далі помандрує до Житомира. А на День Незалежності, 24 серпня, стяг розгорнуть у столиці України та пройдуть з ним головною площею країни. Я позначила тут відмітки своїх дітей, написала Карім і Кароліна за Україну. Мої діти мають подвійні корені, скажімо так, тому що їхній тато з Єгипта, а я з України. І ми намагаємось виховати в своїх дітях любов саме до України, тому що ми живемо тут, ми плекаємо нашу рідноньку і віримо в її перемогу. Я тебе люблю, Україна, дура ніколи. Ну і за того, що я люблю Україну. Я люблю свою країну. Мета наша – показати, що ми єдині, що ми пліч-опліч стаємо разом за справедливість, відповідно, за наших дітей майбутнє, тобто за людські цінності.